Із самого ранку Страсної п'ятниці до відкриття кондитерської першу партію пасок, а це понад 200 штук, освятили. А також і всю продукцію, яка у продажу – шоколадні яйця, хліб, торти та інші вироби. Владико святий Отче, вседержителю предвічний Боже, благослови і освяти хліб цей, твоїм святим духовним благословенням, щоб він був усім, що споживає його, на спасення душі, на здоров'я тілесне і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу. Біля входу в кондитерську черга. У зв'язку із карантином люди, згідно з правилами, заходять по одному у масках, дотримуючися відстані. Ідея продавати посвячені паски до вподоби містянам. Так, це дуже добре, тому що я лікар і знаю, що скупчення людей дуже небезпечно для передачі вірусу, тому гарна ініціатива, дякую за таку можливість. Я зробила замовлення заздалегідь, обрала пасочку із апельсиновими цукатами, здається. Цього року святити в церкві не можна, і от такий варіант. Сьогодні у Фейсбуці побачив, що тут святять паски, і прийшов та й купив. Як вихід з ситуації. 9 штук пасочек, не тільки нашій сім'ї, ще й знайомим. Да. Здесь ми неоднократно здесь скупляємося, здесь приходили до карантину, здесь нам все дуже подобається, да, і дуже вкусно. Так що ми по предварительному заказу зараз візьмемо пасочки і будемо зустрічати Пасху, як сказати, вдома. Із крихтами шоколаду, карамелізованими цукатами, родзинками та без начинки, прикрашені ячневою меренгою та декором 4 розмірів від маленьких до великих, вартістю від 60 до 160 гривень. Такий асортимент пасок у кондитерській пропонують до цьогорічного Великодня. Сьогодні у нас дуже насичений день, ми працюємо з 9 години ранку, але прийшли значно раніше, щоб підготувати пасочки для наших постійних гостей, також для гостей, які просто бажають купити Пасху. Особливість Пасхи в тому, що вона посвячена зранку священником. Він прийшов зранку і освятив всі вироби, які ми будемо продавати нашим гостям. Також, окрім пасочок, у нас є сир, грудка наша така національна. До Великодня страва, можна навіть так сказати, дуже смачна. Перша партія пасок розійшлася за кілька годин, але всі наступні поступлення до продажу будуть також освячені, запевнили у кондитерській.